середу ми спланували громадську акцію «Інформаційна кампанія «Я обираю Європейський Союз». В рамках цієї кампанії планувалося, що 20 чоловік, громадських політичних діячів, будуть роздавати стрічки. І ця акція спонтанно переросла в те, що ми сьогодні бачимо в Тернополі. Але я думаю, що це є відповідь на те, яку позицію зайняла сьогодні влада у Києві. Свої думки впродовж години на театральному майдані висловлювали студенти, політичні та громадські діячі. Усі сходились на одному – рішення уряду щодо призупинення процесу підготовки до укладання угоди про асоціацію з ЄС є безглуздим та нелегітимним, оскільки народ України не давав керівництву держави повноважень для такого рішення. Те, що сталося, це ще дрібнички порівняно з тим, що станеться попереду. Ту виставу від партії регіонів і Януковича, яку ми дивилися на протязі 9-10 місяців про їхню євроінтеграцію, ми продивилися. Тепер ми бачимо фінал. Фінал жахливий, але ж фінал передбачуваний. На жаль, такі ми створіння, що ми все віримо в краще, ми надіємося. Всі казали, от зараз, от завтра. А прийшло завтра, і от ми маємо сьогодні. Зі слів Степана Барни, сьогодні місцеві політики збиратимуться і спільно будуть приймати рішення про подальші кроки. Частина людей їде 24 числа до Києва. Ті, хто не можуть поїхати до Києва, на 12 годину 24 числа будуть збиратися тут, в Тернополі. І тут будемо висловлювати свою позицію з приводу того, що відбувається сьогодні в Україні. І те, і з приводу того, що Україна має бути європейською країною. Тим часом Львівська та Івано-Франківська обласні ради ініціюють позачергові сесії через зрив угоди з ЄС. Сесія Тернопільської обласної ради з цього приводу запланована на 26 листопада.